Ворог готовий кидати на війну засуджених вбивць та грабіжників, аби хоч якось втриматися на тимчасово окупованих територіях. Кризу військових кадрів у Росії вже визнають і в НАТО. Про кремлівський призов на зонах і про зону відчуження для Путіна, яку він сам собі натхненно створив, а тепер демонструє на поодиноких зустрічах з лідерами світу. Про Чорну п'ятницю для колаборантів, але радше чисту п'ятницю для ЗСУ. Про вибухи в Херсоні, Луганську та прикордонній російській Білгородщині. Дивіться хроніку подій 205-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Для російських царьків настала остання осінь. Попри всі погрози у бік Альянсу, НАТО стає на шлях невпинного розширення. Попри всі плани взяти міста-мільйонники за 2-3 дні, Україна йде в успішний контрнаступ. А колишні союзники Росії тепер чомусь більше поглядають у бік Китаю. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк відреагував на саміт Шанхайської організації зі співробітництва. Каже, Путіну після всього згаданого вище нині лише й доводиться, що стояти там на самоті. Агенція Reuters повідомляє, що китайський лідер навіть проігнорував спільну вечерю за участі всіх учасників зустрічі в Самарканді. Та й Путін чомусь уже із сумом твердить, що дуже налаштований закінчити війну, але чомусь українська сторона не налаштована на переговори. Як уже не раз було озвучено і українськими високопосадовцями, і нашими союзниками, перемови будуть можливі лише тоді, коли Росія зазнає поразки на полі бою. І цей день наближається. Як кажуть у НАТО, одна з ключових причин українських перемог – це відхід від радянських військових принципів. Поки російський командир безрезультатно чекатиме на дозвіл вищого керівництва, українські підрозділи самостійно ухвалять оперативні рішення. А ще в Альянсі критично оцінили спроможності ворога збільшити свій контингент. We see limited numbers of fresh troops coming in. Ми бачимо обмежену кількість нових російських військ. І єдине, в чому ми переконані, то це в невисокому рівні підготовки цих військових. Я маю на увазі, що приблизно 85% російських військ уже перебувають в Україні. Таким чином, вони мають невеликий резерв армії, щоб перекинути його до України. Резерву не мають, тому шукають його навіть у буцегарнях. Керівник путінської приватної армії «Вагнер» Євген Пригожин особисто їздить по російських тюрмах і рекламує переваги контракту з військом загарбників. Засудженим убивцям та грабіжникам обіцяють скасувати тюремні терміни та виплачувати щомісячні гонорари. Колони з автівками, які везуть колишніх зеків до тренувальних таборів, помітили у Тамбовській області, а учасників батальйону «Зона» вочевидь також змушують записувати відеопослання іншим арештантам, яким вистачило мізків відмовитися від контракту з дияволом. Не очкуйте там, парні. Але насправді парубкам на території Росії вже варто починати. Поблизу Білгорода знову фестиваль бавовни. Місцева влада панікує, каже, це ЗСУ обстрілюють населені пункти. Знищена підстанція у Валуйках, порушене електропостачання. Кажуть про згорілі будинки і загиблого серед цивільних. Російські військові пропагандисти водночас радикально різко змінили риторику. Замість фантазій про переможні прориви в Україні тепер радять росіянам із прикордонних територій терміново готуватися до оборони. Вже залпів 20 було, світа в городі нету. Ох, ебать. Пи***ц. Это просто Алис. Разъебало, всю улицу, нахуй. П'ятниця – кінець робочого тижня, а для колаборантів це ще й кінець ганебного життя. У тимчасово окупованому Луганську підірвали так званого генпрокурора терористичної ЛНР Сергія Горенка. До 2014 року Горенко працював у луганській міліції та очолював відділ боротьби з наркотиками. Вибух стався у робочому кабінеті зрадника. Російські пропагандисти стверджують, що Горенко загинув, а разом із ними і його заступниця.
Радники Банкової висувають кілька версій підриву. Або Росія вже почала зачищати свідків воєнних злочинів, або ж місцеві кримінальні кола не поділили награбоване перед запланованою втечею з Луганщини. Невдалий день для зрадників і у Херсоні. Гучні вибухи пролунали у середмісті. Російські ЗМІ стверджують, що під ракетним ударом опинилися загарбники, які зайняли будівлю ОДА. Кажуть про щонайменше зо півдесятка ракет, одна з яких влучила у будинок. А в приміщенні на той момент саме тривала нарада окупантів. Українські військові лаконічно прокоментували цю ситуацію. Підвищене нервування колабораційної влади, окупаційних військ, дуже метушливі збори речей і так далі. Цілком можливо, що це серед цих речей, намародерених речей, є і вибухонебезпечні. Тому недотримання заходів безпеки – це їх коронна фішка. Ми вже знаємо, що це цілком ймовірно просто нервове куріння. А у Бердянську дедалі більш примарним видається проведення референдуму. Заступника бердянського гауляйтера Олега Бойка вбили біля власного гаража. Разом із ним ліквідована його дружина, яка очолювала незаконний міський тервиборчком. Раніше Олег Бойко був міським депутатом, а кілька років тому балотувався у мери від нині вже забороненої партії ОПЗЖ. Але російська орда втрачає не лише у тилах, а й на передовій. За минулу добу до лав 200-го батальйону стали ще 200 окупантів. Також знищено 6 танків, 8 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 1 спецтехніки та 28 одиниць автомобільної техніки. Також підбито ще 1 ворожий гелікоптер. Росія зіткнулася з втратами, від яких вона не може оговтатись. І причина – успішний контрнаступ на Харківщині. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Кажуть, саме через поразку в Харківській області, а також після подальшого наступу ЗСУ на Сході, в Росії вже вдвічі збільшили обсяги прихованої мобілізації. Ймовірно, Кремль уже не оберігатиме недоторкані регіони країни від масового вербування. А поки ЗСУ чекають, щоби підживлювати чорнозем білими комірцями з Москви та Петербурга, наші захисники шоковані руйнуваннями, яких за півроку війни встигла спричинити Росія на Харківщині. Навіщо руйнувати все до останнього камінця, якщо ви планували залишити ці території собі? Ставлять риторичне запитання бійці. А ще кажуть, що попри військову допомогу від Заходу, найбільшим постачальником для ЗСУ за останні 10 днів стали самі ж загарбники. Я не бачив ще дуже великого ленд-лізу із Америки. Те, що вони нам тільки дають, а ленд-лізу ми ще поки не бачили. Але те, що Росія переплюне Америку в такому ленд-лізі, ну це вже розбита техніка, а дуже багато техніки вони бросають і тікають в природному стані. Ми її забираємо собі, ставимо її на ноги, деяка трішки підбита, і вона буде повернута в ту сторону, з якої вона прийшла. Олексій Пасак, 5 канал.